Справа проти антикорупціонерів. Генпрокуратура України почала розслідування відносно керівництва і службовців НАБУ. Їх підозрюють у зловживанні службовим становищем, внесенні невірних даних в офіційні документи, ухилення від сплати податків, а також у шахрайстві, службовій недбалості та розголошенні оперативно-розшукової інформації. Поки що підозри нікому зі співробітників НАБУ не оголосили. Червоний Хрест відправив гуманітарну допомогу на окуповані території Донбасу. У Держприкордонслужбі України повідомили, 18 вантажівок пройшли через контрольно-пропускний пункт Новотроїцьке, неподалік Маріуполя. У машинах – медикаменти, продукти та будівельні матеріали. Загальна вага вантажу – 300 тонн. Попередня гумколона від міжнародної місії Червоного Хреста була у Луганську та Донецьку 2 тижні тому. Москва відправила на Донбас черговий так званий гумконвой. Вже 67-й. Білі фури традиційно перетнули кордон у непідконтрольних Україні пунктах пропуску. У МНС Росії запевняють, везуть дитяче харчування, медикаменти та художню літературу. Усього зібрали 600 тонн. Починаючи з серпня 2014 року, Росія доставила 70 тисяч тонн нібито гуманітарної допомоги. В Україні неодноразово наголошували, Москва передає на Донбас зброю та боєприпаси для своїх найманців. 100 мільйонів доларів – це борг так званих ДНР і ЛНР за електроенергію. Сума накопичилася з травня 2015 року, повідомив виконуючий обов'язки директора «Укренерго» Всеволод Ковальчук. З 26 липня Україна припинила поставки електроенергії на тимчасово окуповані райони Донецької області. На непідконтрольні території Луганщини українське світло не постачають з травня 2017-го. Свідок звинувачення у справі Ахтема Чийгоза Евас Умеров дав неправдиві показання у суді, заявив адвокат політв'язня Микола Полозов. Правозахисник підкреслив, Умеров має особисту неприязнь щодо підсудного меджлісу кримських татар та його лідерів. Окупаційна влада півострова звинувачує Чийгоза в участі у мітингу на підтримку територіальної цілісності України. Акція відбулася біля будівлі Верховної Ради Криму 26 лютого 2014 року. Також йому інкримінують нібито організацію масових заворушень. Київ очікує на зброю від іноземних держав, заявив міністр оборони Степан Полторак. Каже, від початку російської агресії Україна зверталася до різних країн за допомогою і розраховує на позитивний результат. Крім того, на зустрічі з американськими колегами спілкувалися щодо перспектив реформування військової галузі. Делегацію зі Сполучених Штатів очолила помічниця міністра оборони Лаура Купер. Вона зазначила, незважаючи на труднощі і бойові дії, українське відомство продовжує цю реформу і робити акцент на навчання сержантського корпусу, розвитку медицини і логістики. Роботу і співпрацю між Міністерством оборони Сполучених Штатів України і Сполучених Штатів оцінюю як надзвичайно корисною і ефективною. Особливо це пов'язано з нашою співпрацею в питаннях по підготовці наших військовослужбовців. Пошкоджені десятки будинків, повалені півсотні дерев. Такі наслідки негоди на Прикарпатті. Буря завдала шкоди аграріям. Посіви знищені на більш ніж 200 гектарах землі. Без електрики частково залишені кілька населених пунктів. До ліквідації наслідків залучили 6 одиниць техніки і близько 20 рятувальників. Не менш складна ситуація і в Черкасах. Шквальний вітер повалив кілька дерев, пошкодивши лінії електропередач. Більша частина країни найближчими днями очікує на дощі, грози, град та шквальний вітер. Срібний постріл. Український снайпер Сергій Куліш посів друге місце на чемпіонаті Європи з кульової стрільби в Баку. Нагороду Куліш отримав за стрілянину з гвинтівки у 3 положеннях на відстані 50 метрів. Для призера Олімпійських ігор в Ріо 2016 це перша медаль на континентальному чемпіонаті в Баку.